І про події в нашій країні ми зараз поговоримо з Святославом Вакарчуком, який зараз в нашій студії. Ми вас вітаємо. Дуже приємно. Дякую. Знаємо, що ви зараз почали їздити Україною. В рамках чого? Що ви хочете донести? В рамках чого? Ви мене питаєте так, ніби в нас якась політична кампанія. В нас війна в країні йде, і потрібно просто максимально підтримувати всіх, оскільки я усвідомлюю, що так чи інакше для багатьох людей, в тому числі солдатів і інших людей, ну, моє слово може щось значити, я розумію, що я маю бути поруч з ними. Тому я стараюся робити те, де я найбільш ефективний, і надихати людей. Ви були у Харкові. Що там? Яка там зараз ситуація? Ви були на площі, на головній. Яка ситуація? Що кажуть люди? Чи спілкувались, можливо, з військовими? Я спілкувався зі всіма. Ну, по-перше, на площі нема людей взагалі. Я був там один. Ну, от коли ми приїхали на площу, я був там один. А буквально за годину до того, як ми туди приїхали, розбомбили прямим попаданням крилатої ракети будинок поліції центральної, ну, Міністерства внутрішніх справ, головне управління. Буквально півгодини після того, як ми туди звідти поїхали, прямим попаданням розбомбили Харківську мерію. І того в Харкові зруйновані будинок обласної державної адміністрації, будинок обласної поліції, будинок міської мерії, а госпіталь військовий, в який я так багато раніше ходив в ВПП відвідувати поранених, купа жилих будинків, і багато вбитих, в тому числі жінки і діти. Отак виглядає місто, це ситуація в місті Харкові. Це 21 сторіччя, і в нас нова велика вітчизняна війна, тільки що вітчизна наша Україна, а нацисти у нас Росія. Можливо, ви відвідували волонтерські пункти. Можливо, ви знаєте, що найбільше зараз потрібно нашим військовим теробороні? По-різному. Потрібно все. Насправді, бо ви були у Харкові. Чи вистачає? Насправді потрібно все. І це ситуація середня по всій країні. Потрібні для тероборони велика кількість різних історій, бронежилети і, наприклад, прибори нічного бачення, і тепловізори, і інші речі. Потрібні медичні медикаменти, потрібні спеціальні препарати для крові і так далі, і так далі. Я не є спеціалістом в тому, щоб називати вам по позиціям, але я кожного дня паралельно. У мене дуже тяжкі дні, я вам скажу. Я потішаюсь ними, але вони дуже тяжкі. Крім поїздок і зустрічей, я даю десятки інтерв'ю західним ЗМІ, паралельно працюю агрегатором, як, знаєте, в мирні часи тільки волонтерські фонди. До мене хтось дзвонить, є потрібно то-то, то-то. Я шукаю гроші, передаю гроші, зв'яжую цих людей, або деколи трачу свої, хоча вже, чесно кажучи, не сильно є, що тратити. Але все працює, всі відкликаються, дуже-дуже круто. Буквально, от, приклад, дзвонить, там, не буду казати, хто, відома одна людина, каже, треба 10 планшетів і 10 екранів великих. Я дзвоню іншій відомій людині, подставнику цих всіх речей, він все дає, потім я і ще твоє моїх колег оплачують це, і все, 3 години, і у них все є. І це все паралельно відбувається. Ви сказали, що ви даєте інтерв'ю зараз західним ЗМІ. Дуже багато, дуже багато. Скажіть, що основне питають і про що ви говорите? Що їм ще потрібно донести? Чи вони вже питають просто про громадянську позицію? Я довожу, є 3 основні речі, які треба донести. По-перше, в реальному часі розказати, що конкретно відбувається. По-друге, наголосити на підтримці західним світом України і підтримці ці не словесні, а конкретні. І по-третє, зрозуміло, наголосити, якщо є можливість, бо деякі ЗМІ є російськомовними, і вони для російськомовних громадян, ті, які ти можеш дослухатись в Ізраїлі, в Німеччині, інших, щоб вони впливали на своїх родичів, і ті виходили на вулицю і зупиняли Путіна. От. Ви можете подивитися будь-який ефір, там, не знаю, який-небудь Fox News чи от BBC буде. Ви побачите, всіх цікавить, що відбувається, чим ми можемо допомогти і як зупинити Росію. Чи вірите ви, ось зараз така інформація, там її підписали резолюцію, погодили про вступ в ЄС. Чи вірите ви, що ми можемо, наша країна, наш народ і взагалі наша влада може змінити докорінно всю історію на нашій землі? Я абсолютно серйозно вважаю, що шанс, який нам випав сьогодні, останній раз ми мали таку можливість 300 років тому в історії, тоді історія розпорядилась по одному, а цього разу, я думаю, це буде по-іншому. І Україна нарешті остаточно стане незалежною європейською державою, відірваною від російського світу, який несе смерть і вбивства, і від радянського світу, який залишився в 20-му сторіччі і не вів нас вперед. І станемо
повноцінною країною в сім'ї європейських народів. Я абсолютно вірю, що нам до снаги зараз вступити в Євросоюз і в НАТО. А можливо, ми би і по-іншому себе вели, але іншого варіанту в нас нема. Ви знаєте, я багато пам'ятаю, дуже багато дискусій, я особисто вів з багатьма людьми і публічно теж, ще з 15 років тому, після Помаранчевої революції, коли я казав, що нам потрібно вступати в НАТО, мені казали, навіщо ми нейтральна країна, нам треба дружити зі всіма, і з Росією, і з Штатами. Ну як, що до чого проводить нейтральний статус дружби з Росією, ви можете подивитися в Харкові, коли або в Києві, зайшовши на Бабин Яр і побачивши, як сучасні російські нацисти розбомбили, вдруге вбили євреїв, яких вбили перший раз німецькі нацисти. Отак історія дивно повертається. Ми мусимо це зупиняти. Я хочу повернутись до попереднього питання стосовно того, що ви давали інтерв'ю західним ЗМІ. І ми ось тільки що буквально перед вами японському каналу. І ось ви кажете, що головне зараз також доносити інформацію до росіян, що відбувається тут. Не можу вас не спитати, ось просто яка ваша реакція чи на стосовно ось уродженок України? Ані Лорак, Лабада. Що ви можете їм сказати, як їх, чи взагалі можливо їх якось виправдати, чи пробачить взагалі українці їм те, що вони зробили? Ви знаєте, завжди в своєму житті я користувався принципом «не суди і не судимий будеш». І тому дуже завжди уникав засудження когось і там якихось відозв. Я завжди вважав, що я роблю, як я роблю, а інші, ну це моя, я завжди поступаю по одному, і на інші, а інші – це їхнє право. Але зараз та ситуація, коли безумовно, ти мусиш до когось звертатися. І до всіх відомих українців або тих людей українського походження, які поїхали в Росію, я можу сказати, не знаю, куди дивитись, в камеру. В любу. Можу сказати просто в камеру. От ви мене можете на це зняти. Ви знаєте, сюди? Ви знаєте, туди. Окей. Ви знаєте, життя, воно складається по-різному завжди у людей. В нас завжди в кожного є життєві обставини, через які нам страшно зробити певний крок. А у кожного вони різні. В Росії, ті, хто живуть в Росії, ті, хто поставив все так названо на російську карту, вони зараз стали заручниками цих обставин, тому що в Росії дуже жорстко влада реагує на будь-які прояви позиції щодо антивоєнної позиції щодо України чи підтримки України. І я розумію, що всім цим людям страшно. Але продумайте про те, що Україна все одно переможе. І після того, як вона переможе, і після того, як Росія втратить свої позиції, вона вас здасть. Здасть морально, я маю на увазі. І ви залишитесь нікому не потрібні. Ні своєму власному народу, який вас викликав, ні тому народу, до якого ви пішли в прийми. От задумайтесь над цим і зробіть свій вибір. І ще одне таке питання, Святославе. Скажіть, будь ласка, наскільки ви, як ви зараз тішитесь, можливо, тим, наскільки сильно об'єднались українці? Ну, парадоксально, весь світ кричить про те, що зараз весь світ – це українці. Це наскільки ось потужна сила в нашому народові? Я би хотів зараз сказати дві речі. Одну таку, можливо, емоційну, патріотичну, і другу трошки більш стриманою і прагматичну. Безумовно, зараз момент національного піднесення, національної єдності. І ми всі дуже об'єднались проти російської агресії, і вся країна стоїть як один, і ми тримаємо удар, і все це очевидно, і це навіть не потрібно говорити. Але я би хотів нас всіх попередити, що попереду дуже довге протистояння. І щоб ми ніякому разі не подумали, що от раз-два, і от ми перемогли, і от ми вже такі, щоб не було ейфорії. Тому що справжня перемога приходить до тих, хто кожного дня багато часу, багатоденною тяжкою працею йде до цієї перемоги. Зараз на лінії фронту, потім під час відбудови. Такий настрій, впевнений, що все буде добре, ми маємо тримати не 7 днів, навіть не 70 днів, а роками. І тоді справді буде успіх, і тоді ми справді переможемо. А військові дії, я думаю, закінчаться набагато раніше, і переможемо, безумовно, набагато раніше. Скажіть, куди далі? Чи ви можете зараз сказати? Не можу. Не оголошую. Я не оголошую, і є дуже проста причина для цього.
Тому що ситуація постійно міняється. І потрібно бути там, де найбільше потрібно. А не просто. Це ж не тур містами України групи «Океан Ельзи». От коли закінчиться війна, настане день, закінчиться війна, як співає один мій відомий знайомий, от тоді я вам з радістю вас запрошу на всі наші концерти. Ви бачили, я думаю, у нас на сайті наш графік. Ми з жартом кажемо, що якщо в червні ми встигнемо зробити концерти, то це, власне, і будуть наші концерти єднання для всієї України. Я гадаю, що всі українці вже чекають, поки ми вийдемо на всі головні площі по всій нашій країні, піднімемо наш прапор. Мирні площі з українськими прапорами, і там будуть звучати не звуки пушок, танків і автоматів, а звуки колонок, гітар, і барабанів, і голосу. Дякую вам, Святославе, що ви до нас завітали. Дякую вам. Дніпро, тримайтеся. Все буде Україна. Слава Україні. Ми переможемо. Дякую.